І будемо продовжувати нашу зустріч. Я бачу Юрія, Нестеровича Погорецького. Юрій Несторович, ми дуже раді. Я знаю, що ви мали дуже сьогодні зайнятий ранок. Ви мені так по секрету сказали, а я можу це сказати спокійно, що ви зараз в студії 1+1 в Києві, так, де ви давали, власне, мали зустріч на сніданку з 1+1. І тут же під'єднується до нашої конференції. Для нас це справді велике задоволення, велика честь вітати вас на нашій конференції і надати вам слово. Єдине, що потрібно кілька секунд, щоб я дав вам право розповсюджувати презентацію. Я хотів би також, щоб ви кілька слів вступних сказали про себе чуть-чуть, про роботу, про все. І тоді будемо з задоволенням слухати вашу лекцію. Думаю, що вже можна презентацію відкривати. Відкриваємо презентацію чи привітання? Ну, по-перше, слава Україні! Героям слава! Слава лікарям, слава ЗСУ, тому що ми також тримаємо свій фронт. І де б я не був, в Німеччині і зараз в Україні, слава Богу, роботи в нас з вами багато. І в нас є свій фронт, і ми воюємо, і маємо допомогти українцям і військовослужбовцям прийти до перемоги здоровими і виспаними. Або якщо є проблеми, то підлікувати їх, щоб побільше дожило до перемоги зі всіми складними кардіологічними проблемами. І сьогодні символічна конференція. Я вчора переглядав всі доповіді практично. Я практично шокований, здивований. І дуже високий рівень конференції мене стимулює також розвиватися, вчитися. І у вас багато чого беру. І доповіді Михайла Сороківського, і Уляни. Дуже цікаві доповіді високого історичного рівня. А чому історична ця конференція? Зараз я вам лекцію розповім. Вона восьма конференція, а є впровадження в кардіологічних рекомендаціях Американської асоціації. Восьмий пункт в 22-му році – це проблеми зі сном, якщо пам'ятаєте. Восьмий пункт, восьма конференція – це історична конференція, так що ви дуже вчасно це проводите. Супер. Дякую за таку аналогію. З задоволенням слухаємо. А тільки підключитися, якщо можна. Та, власне, у вас є дозвіл до share screen, ви можете зараз роздати екран, тобто share screen і вибрати екран, так, є. Так. Бачимо ваш робочий стіл, зараз просимо включити презентацію. Відкривається презентація. Коли довго відкривається презентація, означає, що вона насичена. Там є ролик. Так видно? Так, видно, що зараз прошу включити повний екран. І бачимо повний екран, все в порядку. Все, починаємо з Богом. Юрій Несторович, єдине, що ми з Уляною трошки теж підзатягнули, знаєте, я думаю, десь 40-45 хвилин будемо вдячні, бо я бачу, що ви маєте інформацію на цілий одноденний майстер-клас, розумієте? На жаль, наші радіологи теж чекають, тому якщо можна, ми всі хочемо вас послухати, і все будемо запрошувати. Шановні колеги, вітаю вас. Від асоціації Української асоціації медицини сну бажаю всім здорового, повноцінного сну. І так, тема синдром нічного апноє сну, діагностика та лікування. Оце вирішальний момент для сомнології, та як Нобелівська премія 17-го року, так і оце впровадження оновлених та вдосконалених концепцій здоров'я серцево-судинної системи Американської кардіологічної асоціації. Пункт 8 – це здоровий сон. Тобто треба вчасно проводити діагностику порушень сну і лікування порушень сну. Це впливає в комплексі на повноцінне здоров'я пацієнтів. Три фундаментальні сомнологічні складові для успішного лікування серцево-судинних захворювань, про які ми будемо говорити. Це здоровий сон, це нормальний рівень кисню в крові, а також мелатонін. Буде обговорюватися ще слово, такий термін CPAP-терапія, це механічний засіб, єдиний спосіб лікування хропіння і апноя, який дозволяє повернути структуру сну, відновити виробництво гормону мелатонін повноцінне і також повернутися до нормального кисню. І так, синдром обструктивного апноя сну – це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції, але зусилля дихальні залишаються, і це дуже страшно оточуючим бачити зі сторони, зниженням рівня кисню крові, грубої фрагментації сну та надмірною денною сонливістю. 78-й рік, Крістіан Гільменау. На кінець-то наближаємося до впровадження практично цих знань.
Гіпоксемія та гіпоксія – головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивно-апнеї сну. При нормі, всі вже після ковідну і навіть пацієнти багато знають, рівень 96-98 – норма. Критичний рівень 92 по ковіду було для вагітних. До ковіду реанімаційна цифра була 85. У пацієнтів з синдромом апнеї ми можемо спостерігати вночі 50, 30, 20 залишкового кисню. Практично кожну годину він отримує нокаут, нокдаун, мозок, серце і весь організм. При тяжких формах синдрому обструктивної апної сну може відзначатися до 400-500 зупинок дихання за ніч з загальною тривалістю до 3-4 годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемія. Цікава робота Террі Янга, 93-й рік, який такий гуру в сомнології, провів дослідження розповсюдження. І так, легка, середня, важка форма. Легка форма – це 5-14 зупинок на годину, більше 10 секунд. Середня – це 15-29 зупинок на годину. І важкий ступінь – це 30 зупинок на годину, не за ніч, на годину і більше. Так от у пацієнтів можемо бачити і 100, і 110 зупинок на годину. І так, у жінок розповсюдження віком від 30 до 60 років 18%, по молодості ще так тримається після 60, вже починає наближуватися до цифри розповсюдження, як у чоловіків. У чоловіків 48% віком від 30 до 60 є легкий, середній, важкий ступінь апноя. Цікаво продовження цієї роботи 97-й рік, того ж Террі Янга. Згідно його даним з досліджень, 93% жінок і 82% чоловіків з синдромом апної середнього та важкого ступня не мають верифікованого діагнозу. Цікаве продовження цих досліджень, 18-й рік, аналіз 71-го дослідження довів, що лише 8% людей похилого віку з високим ризиком синдрому апної проходять домашні або лабораторні дослідження сну. А в них, як ви розумієте, велика коморбідність, мультиморбідність, в тому числі по серцево-судинним захворюванням. Під час обстеження дорослих із групи ризику синдрому апної було підтверджено у 94% випадків. Клінічний профіль пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну в кардіологічному стаціонарі. Беремо кардіологічний стаціонар і цілеспрямовано проводимо обстеження в лабораторії сну. Розуміємо, що в стаціонарі кардіологічно буде артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарду, шунтування, фібриляція пересерд, серцева недостатність, цукровий діабет і так далі. Так от, поширеність синдрому апної серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала 88,6%. Починаємо. В ендокринологічному диспансері, кардіологічному, пульмонологічному диспансері, я впевнений, ми отримаємо такі самі цифри, катастрофічні. І так, поганий сон та смертність. Одне із порушень сну – це безсоння, яке може бути спричинено апноє, але якщо апноє виключено і є безсоння, ми з вами маємо шанс за 3 роки, максимум 5 років, витягнути пацієнтів, бо якщо не лікувати безсоння, то ці лінії синя і червона, кінцеві точки дуже швидко смертності наростають. Тепер ризики по синдрому апноє. Якщо є індекс апної не лікований більше 15, більше 30 зупинок синя і червона криві, то смертність швидко наростає від артеріальної гіпертензії, миготливої аритмії, серцевої недостатності і так далі. Синдром обструктивної апної сну та серцево-судинні захворювання. Синдром апної є поширеним порушенням дихання. Він пов'язаний з безлічю захворювань, в тому числі підвищеною серцево-судинною захворюваністю та смертністю. Нещодавні дослідження продемонстрували, що синдром апної часто супроводжується серцевою аритмією та порушеннями провідності. Синдром апної у вісні також пов'язаний з серцевою недостатністю, гіпертензією, ішемічною хворобою серця та інсультом. Апною вісні широко поширено пацієнтів із серцевою недостатністю. При цьому дослідження демонструють поширеність апної від 50 до 70% пацієнтів. Примітно, що на центральне апної, це мозкове апної, припадає приблизно 2/3 випадків апної у вісні. Но хочу тут прокоментувати, центральне апної дуже часто провокується обструктивним апної. Падає кисень, виникає гіпоксія і виникає центральне апної. Нічна гіпоксемія при апної пов'язана з підвищеною смертністю пацієнтів і стабільною серцевою недостатністю. Хочу привести так, щоб один раз побачити
ніж 10 разів почути, привести приклад складного пацієнта, сомнологічного пацієнта і кардіологічного. Дивіться, анамнез та скарги, переважно ранкова артеріальна гіпертензія, набір ваги за останні 10 років, тобто маса тіла – це 140 кілограм, денна сонливість, заснув за кермом, розбив машину, хропіння і так далі. Енурез, між іншим, то що нікторія само собою, а ще й енурез, тому що кисень у нього був виявлений низький. А основний діагноз – артеріальна гіпертензія, кризовий перебіг, гіпертонічний кризи, ступінь, 3, ризик, 4, дуже високий, ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги, дифузний кардіосклероз, недостатність аортального клапану, порушення ритму, синдром Тахі-Браді, паузу серця на холтері по 4-8 секунд вночі, часті шлуночкові екстрасистоли. Додаткові діагнози – варикозна хвороба нижніх кінцівок, трофічна виразка правої гомілки, цукровий діабет, неалкогольна жирова гіпертрофія і так далі. Йому запропонували різати хропіння, відрізати кріопластику піднебіння, було безефективне, і воно зараз не практикується. В 2010 році знову провели оперативне втручання, також без ефекту, і на кінець у 2013 році провели полісомнографію, діагностику та підбір СІПАПа. Діагноз виявлений був у пацієнта – інсомнія, синдром обструктивного апної сну, важкий ступінь, індекс апної – 97 зупинок на годину. Хронічна нічна гіпоксемія, тяжка форма змішаного генезу, синдром обструктивного апної сну, синдром центральної альвеолярної гіповентиляції на фоні ожиріння. Як це виглядає? Як ми стандартно робимо полісомнографію у пацієнтів в Україні? Стандарт 3 ночі, адаптація, діагностика, лікування. Але ми стараємося зробити все одну ніч, за одну ніч. Ось пацієнт зараз видихнув, і не дикай. Ви бачите паузи по 30 секунд, 11 секунд, 19 секунд, 24 секунди. Оце потік дихання. Дихає він всього-навсього по 4-5 секунд, а по 30 не дихає. От. Чотири подихи, 5 секунд дихання, 4 секунди дихання, 4-6 секунд дихання, а загалом 2 третини часу, а то й може 3 четвертих часу вночі він не дихає. Кисень, СПО2, 15 хвилин першої ночі, 67% кисню, 64, 63, пульс, тахібраді 49, 113, 44, 116, сну нема. Повноцінного глибокого, повна імпотенція 6 років. Тиск в цей момент зараз у нього 200-220. Ніяка терапія не працює, він приймає препарати. Дружина спить в другій кімнаті в кінці будинку, тому що в сусідній кімнаті неможливо також спати, бо це заважає. Зверніть увагу, центральне апно, як виглядає, сині такі квадратики, не рухається грудна клітина, не рухається діафрагма, мозок пробуксовує. А ось обструктивне апно, рухається грудна клітина, рухається діафрагма. І так, поступово, бачите, ми слідкуємо, кисень падає до рівня 50. Ось. І тепер дивимося, що виникає на кардіограмі. Це унікальний пацієнт для демонстрації, для навчання і для того, щоб трошки мозок перевернути і починати розуміти, що таке апно. Пауза 9 секунд. Я цю паузу бачив, особисто бачив і переживав, що вже зараз треба буде приступати до реанімації. На енцефалограмі мозок кричить, хоче розбудити пацієнта, він бігає 8 разів в туалет, хоче компенсувати тиск, опустити, але сам пацієнт цього не бачить. Ми переходимо в цю ж ніч, зразу закінчуємо зараз експеримент, більше ризикувати ми не хочемо, переходимо до СІПАП-терапії. Піднімаємо ліжко трошки вище, тому що він 140 кг, щоб діафрагма трошки опустилася, матрас, піднімаємо подушки, підбираємо прилад і дивіться, що відбувається. Глибокий сон вперше за 10 років. Нормальна кардіограма. Поток дихання стабільний, грудна клітина працює, діафрагма працює, центрального апної нема, обструктивного апної нема, пульс частий поки що 99, але вже стабільний, під ранок буде ще зменшуватися. Кисень 96-99 самостійно роздихується без додаткового кисневого концентратора. На ранок бадьорий, активний, виспаний, здивований, не сушить в роті, не бігав в туалет. Тиск 130 на 80, таблетки почали працювати, антигіпертензивна терапія. Ритм, не треба ставити кардіостимулятор, не треба втручання по ритму. Все стабілізувалося, це був 2013 рік. Пацієнт живий, на сьогоднішній день похудавший,
це вже більше 10 років, правда, на СІПАПі. Ну, нічого страшного. Задоволений, виспаний, без кардіохірургічних втручань. Вибачайте. Тому перед втручаннями кардіохірургічними йдемо на обстеження. Була біда в першій половині ночі, зараз вже 10 років біду цю обійшли. І так, оця трофічна язва, яка була в нього протягом року, не підживала. І от через 2 тижні він прислав фотографію, як вона почала підсихати за рахунок стабілізації кисню, гіпоксія була ліквідована. Тепер рекомендації 23-го року, 9 травня, пані Уляна про них вчора говорила, і так коректно, дипломатично залишила мені місію проговорити про синдром апноє, управління серцевою недостатністю. Лікування серцевою недостатністю фокусується на стратифікації ризику та лікуванні супутніх захворювань, включаючи артеріальну гіпертензію, цукровий діабет, ожиріння, фібриляцію передсердя, ішемічна хвороба серця, хронічна хвороба нирок та на синдромі обструктивна апноє сну і так далі. Пункт перший. Апноє входить в стратифікації ризику. Поширеність порушення дихання у вісні становить від 55 до 80% у пацієнтів з присерцевої недостатності. Обструктивна апноя є найбільш поширеною формою порушення дихання у вісні. Центральна апноя визнана маркером тяжкості серцевої недостатності. Симптоми синдрому апної включають сонливість у денний час, ранкові головні болі, мігрені. Підтверджую, якщо є дефіцит кисню, виявлений хоча б 10-12%, а буває значно гірше, то компенсуючи кисень, мігрень проходить. Десятиріччями була кожного ранку, і головні болі, вони пройшли на фоні використання СІПАПу зразу в перший же ранок використання. Погіршені пам'яті, дратівливість та афективні стани, труднощі з концентрацією уваги, ніктурію, НРС, тому що кисень, якщо менше 60%, це людина вже втрачає свідомість. І в цей момент вони вночі себе просто не контролюють. І тому і 30-річні чоловіки і жінки вже ми зустрічали, спали в памперсах, бо був НРС. Ну він тут же пройшов, коли ми відмінили, вилікували синдром обструктивного апноє сну. Зниження лібідо та еректильна дисфункція, хропіння, епізодичне задихання, задуху або засвідчене апноє. Апноє та серцева недостатність. Тим не менше, у осіб резистентної до лікування гіпертензії, що визначається як 3 або більше антигіпертензивних препаратів, важливий скринінг на синдром апноє, оскільки лікування синдрому апноє може поліпшити контроль артеріального тиску. Крім того, пацієнтів з фібриляцією пересердя слід проводити оцінку на предмет апноє, оскільки лікування постійним позитивним тиском СІПАП-терапії у дихальних шляхах може знизити частоту рецидивів фібриляції пересердя. Фактори ризику синдрому апноє включають підвищену вагу та артеріальну гіпертензію. Декілька досліджень продемонстрували ефективність СІПАП-терапії у пацієнтів з серцевою недостатністю. Таким чином, пацієнтам з серцевою недостатністю та фібриляцією пересердя та високою підозрою на апноє у вісні повинна бути рекомендована полісомнографія. У разі виявлення при полісомнографії апної та гіпоксії потрібен напрямок до сомнолога і повинна бути запропонована СІПАП-терапія. Перші рекомендації, які підтримали сомнологію, були по артеріальній гіпертензії 2012 року. Потім в 2013 році підтримали аритмологи ці рекомендації використання практично у кожного пацієнта з порушенням ритму, особливо нічні порушення, проводити полісомнографію і підбір СІПАП-терапії. Конкретний наш український пацієнт тричі переносив фібриляцію пересердя з мигутливою аритмією, переносив вже 3 планових кардіоверсії, готується на ранок на 4-ту планову кардіоверсію, бо по ночах в нього зривається ритм. Тобто на дому він до нас приїхав, і ми виявили, перша половина ночі, 26 зупинок, 24 секунди зупинка, 16, індекс апної десь складає десь 60 зупинок на годину. Бачимо, кисень впав до 85, закінчуємо експеримент, переходимо на лікувальний фрагмент, на лікувальну ніч. Піднімаємо кисень, він роздихується самостійно до рівня 95 і в районі 3 годин 26 хвилин відзначаємо відновлення, самостійне відновлення ритму. Зверніть на це увагу. Після СІПАП-терапії протягом останніх 3 років в нього немає ні одного приступу миготливої аритмії ні вночі, ні вдень. Перед постановкою кардіостимулятора, перед абляцією, будь ласка, звертайте на це увагу. Виключаємо синдром апноє. В осіб з серцево-судинними захворюваннями поширення синдрому апноє складає 40-60% у хворих системної артеріальної гіпертензії. У пацієнтів з рефрактерною
до лікування артеріальної гіпертензії, вирогідність синдрому апної зростає до 83%. На добових моніторах non-deeper зразу задумуйтеся, що відбувається. В рекомендації 2012 року написана така порада. Слід приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання у вісні. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, частіше всього вони себе не бачать у вісні. Необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. Кардіологам, кардіохірургам, лікарям функціональної діагностики рекомендовано ширше впроваджувати полісонографію, золотий стандарт для постановки діагнозу. Крім того, необхідно ширше впроваджувати скринінгові дослідження. Наявність синдрому обструктивної апної у вагітних, дивіться, більше ніж 5 разів збільшувала материнську смертність, синдром апної. Це була і гіпертонія, це була цукровий діабет, це легенева емболія, кардіоміопатія, прееклампсія. Професор Сиренко перший, який зайнявся гіпертонією вагітних, звертає увагу, це дуже важливий момент для нас, для українців. Треба зберігати наших, нарощувати можливості допомагати вагітним і виношувати до кінця повноцінну вагітність і самим залишатися здоровими при цьому. Негативний вплив синдрому апної на вагітну – це артеріальна гіпертензія, уповільнений розвиток плоду, гіпоксія плоду, зниження імунітету, порушення серцевого ритму та обміну речовин, негативні наслідки для здоров'я жінки та дитини і після народження. Той же Гіліменау, який оформив термін синдрому апної, провів дослідження у 2003 році. Дослідити використання вагітних жінок СІПАП-терапії при синдромі апної. Дивіться, 52% вагітних мали середній важкий ступінь апної сомнографії, оділи маску СІПАП, і завдяки постійному сну СІПАП-приладом усі жінки народили вчасно, відстежувалася нормалізація артеріального тиску зразу, усі діти народилися здоровими, усі матері повернулися додому протягом 72 годин після родів без ускладнень. Під час війни питання військової сомнології виходять зараз на перше місце для нас, українських сомнологів, тому що в Європі є досвід роботи з військовослужбовцями, а з цивільним населенням немає під час війни. Рахуємо, що сон – це стратегічна зброя, своєчасна діагностика та лікування порушень сну та дихання у вісні у військовослужбовців, цивільних та переселенців – це питання національної безпеки України. 88%, які повернуться з бойових подій, будуть мати безсоння, депресію, апноє, і вони будуть головною причиною порушень сну. Потребують сучасного, своєчасного звернення в лабораторію сну, діагностику проводимо і лікування. Зв'язок безсоння та апної у вісні з розгортанням та бойовими подіями військових армії 97-2011 рік. Катастрофічне зростання було виявлено у військових на безсоння 652% та синдром апної на 600%. А за цим потягнеться безсоння, потягнеться депресія, а на цьому фоні суїциди. Тому, шановні колеги, починаємо правильно витягувати військовослужбовців, коли вони приїжджають на ротацію або стали ветеранами. Між іншим, заступник міністра оборони в Сполучених Штатах, є така посада генерала, який займається ветеранами. Тому що кожного року вони втрачають при всіх їх можливостях, втрачають 400-500 військовослужбовців, ветеранів від суїциду. Звертаємо на це увагу. Також буде катастрофічно зростати метаболічний синдром. І в першу чергу всі ці проблеми, які я вже назвав вище, будуть виявлені в першу чергу серед військових медиків. Ось графік, який підтверджує катастрофічне зростання, наприклад, метаболічного синдрому. Тому в першу чергу бережемо наших жіночок, тактичних медиків. В них більше цей ризик проявляється, синдром апної, метаболічний синдром, депресії і так далі, синдром вигоряння. Але при депресії є можливість, є шанс вилікувати, витягнути цей стан. Клінічно значимі симптоми депресії після СІПАП-терапії залишились тільки у 4% пацієнтів. А у тих, хто мали суїцидальні думки, подібних ідей не було у жодного з них після курсу СІПАП-терапії. Збільшиться проблеми з порушенням сну, розумієте, контузії будуть вносити цей вклад. І після перемоги у нас буде з вами дуже багато роботи по порушенням сну. Певна річ, нашим військовим потрібно сучасне обладнання, озброєння і боєприпаси, але треба слідкувати, щоб вони правильно використовували цю зброю, треба слідкувати за їх сном. Діагностика.
По-перше, впровадьте одне слово на одне питання, а як спить пацієнт і чи не бачить в нього хропіння та зупинки дихання у вісні? Який рівень кисню в крові, сатурація? Примітка, навіть простий звичайний пульсоксиметр може бути вам в нагоді, коли дружина або хтось із родичів у сплячого поміряють кисень вночі, у сплячого. Не в день тоді, коли він прокинувся, або він прокинувся, пішов в туалет, роздихався, кисень вже буде не той. В момент того, коли пацієнт спить, в тому числі і в діточок. Ось наш ефект схуднення, розумієте, які коморбідні пацієнти з порушеннями ритму, з тиском, цукровим діабетом і так далі, і депресією, суїцидальними думками, важкі ступені апної. За 4 роки схуднення 119 кілограм. Тому баріатрична хірургія, знову ж таки, після вирішення питання ліквідації синдрому обструктивної апної. Наше українське рішення, наше українське спостереження і ознаки. При огляді пацієнта, якщо ви бачите мозолі на колінках, на топтише або на ліктях, звертайте увагу на це. Німці здивовані, що ми таке маємо відкриття. Ось такі пози для сну шукають наші пацієнти, щоб якось старатися виспатися. Але воно, в принципі, не ліквідує. Живіт опускається, трошки ніби глибше дихають, челюсть, щелепа відвисає, менше провокація апної, але це не вирішує питання. Між іншим, цьому пацієнту до 30 років. От бачите такого пацієнта на прийомі, все, однозначно ставте діагноз важкий ступінь апноя. Скринінгова діагностика, зараз вона розповсюджується, це такий перший крок, обов'язково масово проводити у всіх пацієнтів, амбулаторно чи стаціонарно. Ось бачите, індекс апноя, гіпопноя пішов 73 виявлено, і пацієнт з пауза 51 секунда саме більше, середня пауза по 17 секунд, 73 зупинки на годину. Мінімальний кисень виявлений 47, пульс також, бачите, 45, 85 мікропробуджень у вісні, тобто фрагментація сну. Розумний прилад. Якщо ви таке виявили, йдемо на полісомнографію, так виглядає діагностична ніч, потім підбір СІПАП-терапії, і пацієнт додому йде з СІПАПом. Не заважає, задихнутися неможливо, всі оточуючі задоволені. Динаміка терапії любої антиритмічної, антигіпертензивної працює зразу ж з моменту одягання маски. Задоволення, структура сна відновлюється, мелатонін відновлюється, і рекомендації давайте ми сьогодні зрозуміємо, що краще під час бомбардування, якщо бомбардування починається в 2-3 година, обов'язково починаємо лягати на 9 годину, ловимо перших 2 заходи важливих, 3 може навіть заходи у сон, там де виробляється золотий гормон мелатонін. А він несе відповідальність за задоволення, виспаність, боєспроможність, стресову тривалість і за тонус м'язів глотки. Ось звідки з'являється хропіння і апноя. Нема мелатоніну. Він якимось чином підтримує тонус м'язів глотки. Повертаємо мелатонін і є шанс зняти з часом СІПАП-терапію. Деколи додаємо кисневі концентратори. Ось так наші пацієнти худають у вісні. І отак от вони виглядають виспаними бадьорами. Це зліва пацієнт зверху, зліва зверху вже його, в нього зараз друга дружина. Сім'я налагодилась. Обов'язково підключаємо всім своїм пацієнтам, будь ласка, це культура сну і модифікація образу життя. Не обговорюється 7-8 годин сну з 22 до 6 години регулярно. Щоб перехитрити ворога, давайте лягаємо в 21-й. Ловимо свій основний сон золотий і потім можна доспати. Тобто переходимо на поліфазний сон. Потім собі переглянете, побачите, прочитайте уважно. Також триптофанова дієта. Зараз я трошки зупинюся, але вже закінчуємо. Рекомендації по модифікації образу життя 2014 року. На сьогоднішній день четвертий пункт цієї рекомендації виходить на перше місце під час війни. Рекомендовано примножувати любові, ніжності, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відносинах, більше щирого, спокійного спілкування, більше кохання, обійм та поцілунків, більше позитиву. Бажаємо всім нам побільше обійм і виспаними рухатись до перемоги. Не забувайте, що це дуже важливий момент. Нагадаю маленький історичний факт. Ми перші впроваджували, хто пам'ятає ці прилади, принцип добового моніторингу тиску паралельно з холтерським моніторингом. Тепер ми пішли далі. Так само, ви повірили, пройшло більше 35 років. Монітор тиску має бути, холтер має бути. А тепер зрозумійте і нашу інтуїцію. Закликаємо. Почуйте, що таке скринінг, що таке полісомнограф і СІПАП-терапія. Бажаю вам мирного неба та здорового сну, мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Слава Україні! Дякую.
Героям слава. Юрій Несторович, дякую дуже за вашу доповідь. Дійсно, супер вклалися в регламент. Насичено, інтенсивно, дуже пізнавально, з гарними прикладами. І сподобалося мені особливо ця хитрість, що давайте обхитримо ворога, ми лягаємо в 21-й годині. Це супер ідея. Звичайно, це важко і відключити цей шум і зоровий і так далі. Це складно, але дійсно це є спосіб. Це спосіб, якщо так виходить, то прекрасно. Так само дякую вам, пам'ятаю, що був Укртелемет і відповідно були ці перші IBPM, це були від вас, від організації і так далі. Це все є велика ваша заслуга, дійсно рух вперед. Дякуємо за те, що ви в Україні цю галузь сомнології розвиваєте, товариство, асоціація. Будемо співпрацювати. Щиро я вдячний. Дякую вам, але я хочу сказати, всі слухачі вже сьогодні стали сомнологами. Кардіолог-сомнолог, радіолог-сомнолог. Ви вже сомнолог, ви зрозуміли принцип. У нас міждисциплінарна команда, так що долучайтеся до активності в сомнології. Нестерич, я думаю, що якось дійсно треба розповсюдити, можливо, десь по можливості власне ваші дані, щоб просто можна погуглити, зрештою, Українська асоціація медицини сну, і зараз ну, наші учасники вже дійсно бачать, що як, і можуть вас знайти, і пацієнтів скеровувати, в принципі, на дообстеження. Тому що я впевнений, що кожен з наших кардіологів має таких пацієнтів. Причому я думаю, що це десятки таких пацієнтів, якщо не більше. Наразі дивлюся в чат, немає запитань до Юрія Несторовича. Я не знаю, чи Юрій Несторович зможе бути доступний далі. Якщо будуть дуже якісь цікаві питання, то я напишу вам на Viber і буду відповідь писати. Є одне питання до мене чи по паузах, по синкопальних. Юрій Несторович, ще раз дякую, обіймаю. Слава Україні. Дякуємо Києву. Тримайтеся. Нам у Львові трошки тихіше, але все одно ми за всіх стараємося, переживаємо. Виспаними до перемоги. Дякую. Удачі. Дякую.